Увага! Невідомі жінки, купуючи ліки в одній з аптек Тернополя, обшахраювали продавця. Двічі впродовж години у аптеці на проспекті Степана Бандери невідомі жінки обдурили провізора шляхом заламування грошей. Потерпіла каже, що навіть не зрозуміла спочатку, що це шахрайки, бо поводилися вони як звичайні покупці. Зайшли у приміщення, взяли потрібні медичні препарати, а коли розраховувалися, то заламали гроші. Провізор зрозуміла, що стала жертвою шахраю, коли жінки залишили приміщення аптеки. Камери відеоспостереження зафіксували підозрюваних. Сума збитків більше 1000 гривень. Якщо ви пізнали жінок, телефонуйте за номерами у Тернополі 27 11 70 098 72 11 180 або на лінію 102 у будь-який відділ поліції.